свята, людина хоче свята, вона його прагне. І хай в нас таких свят буде більше, хай в нас пройде вся війна, всі проблеми, всі хвороби в усіх, і хай буде більше таких приємних свят. Дуже щасливий, що мене запрошують в журі, бо це теж треба заслужити, щоб тебе запросили в журі. І дуже кожен раз дякую. Дуже мені подобається, що все демократично і дуже воно відбувається без всякої заангажованості. Діти наші мають рости щасливі. Я щасливий від того, що я долучаюсь до їхнього щастя. Черновцы – это мой любимый город. Почему любимый? Потому что здесь особенные люди. И, конечно, особенные проекты, самые лучшие, проходят здесь. Пусть не обижаются мои друзья, киевляне. Очень профессиональный проект, который развивается не просто, а стремительно растет. Вот, и я думаю, что перерастет на следующий год международный. Это моя мечта. Международный конкурс, который организован будет здесь, это будет как раз то окно в Европу, которое мы пройдем и будем уже там. Кожен рік, кожен конкурс вкладається організаторами така сила, емоція і сила духу, яка стимулює підростаюче покоління творити і бути затребувано. Дай Боже, ще 15, 20, 30, 50 років. І не згасати, тому що це дуже важливі процеси, в принципі, в суспільстві. Радость тому, что у девочек есть такой шанс, потому что сейчас национальных программ по поддержке детей не существует, нормальных, бюджетируемых государством. И очень жаль. И благодарность тому человеку, который это все держит, аккумулирует, придумывает, наполняет, вдохновляет. Понятное дело, низкий поклон тем людям, которые вот на собственном энтузиазме это все вытягивают.
року ми готували цей проект. От, і конкурс «Міні світ краси України 2016 і 15 років дитячої агенції «Step by Step». Тому всі сили, всі задуми, все витрачено. Думаю, що декілька днів зберемося і тоді зрозуміємо взагалі, що відбувається. Звісно, що далі будемо продовжувати, от, продовжувати в тому ж ритмі, в якому працюємо. Журі – це вже така дійсно якась команда, яка щороку приїздить до Чернівців. Цього року вона поповнилася новими членами журі. Так? От, я хочу їм побажати, щоб вони ну, і надалі, звісно, що співпрацювали з нами, так? От, щоб мали бажання приїздити до Чернівців кожного року, і щоб оця наша спільна, так? Тому що вони, ми організатори, а вони виконують головну місію оцінювання конкурсанток, щоб ця співпраця вона тривала ще довго і довго, ну, принаймні ще років до 20, так? А далі вже подивимося. Ми зірками країни станемо! Крок за кроком іду до мрії. Наші лиця прикрасять глянці. Ми майбутнє, краса, надія, Україна!